Вітаю вас! Ми з вами продовжимо обговорювати важливі питання, які зараз висуває життя. І це ті питання, які стосуються кожного українця. Ми з вами вчимося вирішувати складні завдання, які висуває життя. І ми пам'ятаємо, що кожен з нас повинен для себе обрати позицію жити тут і зараз. Адже іншого життя не буде. І від вас, саме від вас залежить, яким буде ваше життя, як ви зможете його прожити і як зможете реагувати на ту складну і іноді небезпечну реальність. Сьогодні обговоримо важливе питання, яке стосується того, як бути вимушеним переселенцем, як жити, як сприйняти нову реальність, як не впасти в депресивний настрій, коли ти знаходишся дуже далеко від свого дому або взагалі втратив своє житло. Що робити, з чого почати та як зберегти своє фізичне та психічне здоров'я? Ну, по-перше, така рекомендація для всіх переселенців. Ваше основне завдання, де б ви не знаходилися, для себе повторювати «Я є», «Я існую». Да? Тому що дуже багато людей починає сприймати нову реальність як ворожу, і вони не можуть знайти своє місце у соціумі. Але ви є, ви тут, ви живете зараз. Так? І це важливий момент. Це та думка, яка вас повинна буквально виштовхувати з тих глибин, на яких ви можете знаходитись. Другий важливий момент. Всі ваші дії, які ви виконуєте, і взагалі ви повинні постійно бути залучені до певної діяльності. Вони є важливими для того, щоб ваш травмуючий досвід, він просто інтегрувався в ваше життя. Це дії будь-які. Сходити до магазину, прогулянка, вирішити якісь питання нагальні, які виникають. Ці дії повинні бути завершеними. Тобто, наприклад, ви поставили собі за мету сходити в магазин, купити продуктів. Ви пішли до магазину, купили продуктів. Все, дія завершена. Тобто, ось такі короткі дії, які мають завершення, вони стабілізують вас. Тому що зараз ми, в принципі, не говоримо про емоції, ми не підіймаємо якийсь емоційний пласт, і порада людям, які спілкуються з переселенцями, не питайте, як ти себе почуваєш, розкажи, які в тебе емоції, тому що така позиція людину заглиблює у її травму. Краще буде спілкування на якісь теми, які, можливо, буденні, повсякденні, і які не стосуються воєнних подій. Наступне. Така також порада для переселенців використовувати для себе техніку написання листів. Що це за техніка? Тут немає нічого такого складного. Просто ви берете аркуш паперу, ручку і пишете, що ви відчуваєте, всі свої емоції, всі свої переживання. Краще буде, якщо ви це дійсно викласти все на аркуш паперу. Це буде безпечним для вашої психіки. І розумієте, люди, які вже користуються цим методом, вони вже розуміють, що є певне покращення. Тому що мені стає легше. І повірте, це набагато краще писати саме на аркуш чи паперу, аніж писати у соцмережах якісь дуже гнівні коментарі, які лише збільшують вашу травму, яка знаходиться всередині. Ну і ще один важливий момент. Дозволяйте собі жити. Дозволяйте собі маленькі радощі. Ви повинні розуміти, що будь-яка діяльність, вона, звичайно, що не зможе принести вам полегшення на 100%. Але якщо ця діяльність принесе полегшення хоча б на 5%, то ви великий молодець насамперед. Да? І це збереже вашу психіку від подальшої руйнації та травмування. Отже, обирайте для себе життя. Намагайтеся жити тут і зараз. Робіть якусь фізичну діяльність, тому що фізична діяльність та правильне дихання, і взагалі дихання таке глибоке, насичення, допоможе вам подолати будь-який депресивний настрій. Будьте здорові, бережіть себе і все буде Україна!